опять. И ты, hi everyone, it's favorite Europe's TV show! Национальный отбор Евровидения 2016 с невероятной скоростью приближается к своему судьбоносному завершению. И саме сьогодні Україна обере новий хіт, який вже завтра підкорить тисячі європейських сердець. А Европа увидит это все в прямом эфире. Ну что ж, настоящий ураган качественной украинской музыки уже движется к вам. Are you ready? Yeah! Сцена Євробачення завжди визначає ритм епохи. Яскраві 70-ті. Чуттєві 80-ті. Провокаційні 90-ті. Драйвові 2000-ні. Руслана, Україна! Настав час дізнатися, яким стане 2016-й. У фінал проходять Брюнет Шутланс, Харкіс, Джамала, Бурбур, Неангели та Сенсей! Україна дійсно претендує на те, щоб стати центром Європи. Приготуйся зробити свій доленосний вибір. Не треба стіснятися. Добрий вечір, Україна! Добрий вечір, Європа! Сегодня на этой сцене нас ждет битва сильнейших. 6 финалистов стали лучшими в своих полуфиналах, но сегодня победит только один. Так, саме переможець стане надією всієї країни в Стокгольмі і боротиметься за перемогу на Євробаченні 2016. В этом году впервые национальный отбор стал настоящим событием. Его обсуждают, комментируют выступления, спорят. Но сегодня выразить свою позицию голосами особенно важно. Поэтому мы очень просим вас быть максимально активными. Чтобы потом не говорить, что Украина сделала неправильный выбор. Помните, одна смс-ка по минимальной цене может стать решающей. А наш партнер – аудиторська компанія PricewaterhouseCoopers Україна гарантує, що кожен голос буде зараховано. Так само, як і на церемонії премії «Оскар», за процесом якої компанія традиційно спостерігає. Ваші оплески, панове! А теперь давайте встретим тех, от кого зависит половина результатов финалистов, от чьих комментариев у артистов, ну прям, стынет кровь. Чесні і безкомпромісні. Це зараз я про нас думаю. Зустрічайте наші судді! В нашій країні є якісна музика, але тільки завдяки йому її почула вся Україна на цій сцені. Суддя та музичний продюсер проєкту Костянтин Меладзе. Каждый эфир все ждут его комментариев, ведь они мгновенно расходятся на цитаты. Откровенный Андрей Данилко! Якщо її вставило і проперло, значить виступ вдався. Безпосередньо Руслана! Життя мріяв його потримати в руках. О!
Панове, я сподіваюся, Сашко, що цього року ми привеземо таку саму перемогу із Стокгольма в Україну. Сашко, послухай. Один-два раз. Дайте один-два раз. Звукорежисери, алло. Я хочу сказати, що це не працює без цього. Без цього перемоги не буде точно. Дякую суддям. Запрошуємо вас. Туди, так? Ага, включи. Русланочка, вас чують. Не переживай. Ну, підтримайте наших суддів. Як я на першому, пам'ятаєш, казав, Dear judges, take a seat, please. Enjoy. Ну и традиционно, прежде чем мы начнем, хочется задать вопросы нашим судьям. Андрей. Да. Господи. Ой, крепко ли вам спалось после прошлого полуфинала? Не знаю, случайно не снилось ли вам, например, ну не знаю, Виктория Петрик? Ой, вы знаете, слава богу, нет, но я думаю, за то, что я так плохо сплю, может, она приходила ко мне в сон, но я как раз бодрствовал, так что как-то не случилось. Пользуясь случаем, передаю привет всей семье. Спасибо. Дякую, мы приеднуемся. Руся, ты в нас знаешь Википедия Евробачення. Що не спитає, все про Євробачення ти знаєш. Тому традиційно, розкажи, будь ласка, як відреагувала Європа на другий півфінал і що говорить про фінал? Ну, взагалі, Україна завжди в топі в Європі. І цього разу нам вдалося просто добитися вже реального ажіотажу прямо от з першого півфіналу. Другий півфінал порівняно з першим півфіналом коментували однозначно набагато більше. Причому підключилася не тільки Європа, я бачила коментарі дуже багато з Америки, експерти. І це не лише просто фани, які просто дивляться і їм цікаво. Вони, це люди, які з року в рік аналізують Євробачення, розкладають вони, правда, артистів наших по кісточках так, що ми просто ще тут майже нічого не говоримо, порівняно з тим, як там відверто аналізують. Але мені подобається, аналізують, значить цікаво. Раз цікаво, значить поважають, значить ми претендуємо на перемогу. А ще мені дуже приємно, що наші підключили хороші технології піарні і підключили в тому числі для підтримки європейських фанів, що простимулювало і ще більше інтересу до сьогоднішнього фіналу. Отже, сьогодні 100% Європа дивиться. Dear Europe, this is national selection final of Ukraine. Please vote and support Ukraine tonight. Thanks a lot, Руслана. От знаєш, за що люблю Руслану? І сказала класно, і пісню написала. Україна в топі в Європі. Це ж приспів. Подумай. Хорошо, спасибо. Константин, после яркого выступления Сансей на прошлом полуфинале в сети появилась информация, что песня была в ротации до 1 сентября 2015 года, что противоречит правилам отбора. Я знаю, что по поводу этого вы отправили письмо организаторам Евровидения в Стокгольм. Что же они ответили? Нам ответили из оргкомитета Евровидения о том, что того количества просмотров в Ютубе, этих просмотров было настолько мизерное количество, что, собственно говоря, песня не может считаться опубликованной, потому что все это было снято с концерта, с телефона и так далее. И, собственно говоря, это не привело к тому, что песня стала хитом. Поэтому, в принципе, все правила соблюдены, и никаких проблем с этой песней отныне нет. Поэтому я вас с этим поздравляю. Так это же прекрасная новость! Спасибо вам огромное! Спасибо. Это значит, что все 6 финалистов могут полноправно бороться за победу в национальном отборе Украины. Напомню, все артисты поют абсолютно вживую. А чтобы 6 номеров были незабываемыми, сегодня они преобразятся благодаря нашим постановщикам. Ну что, начнем? Да, отлично!